Сотні днів у лікарняній палаті, болісне, наче тортури, лікування. Все це мужньо витримує трирічна Кіра Біленька, в якої гострий лімфобластний лейкоз. До того ж, дівчинка вірить у те, що невдовзі одужає. Утім, щоб найзаповітніша мрія маленької та її батьків здійснилася, потрібна наша з вами допомога. Як у тебе діла, Кірочка? Нормально. Що тебе капають? Хімію. Хімію, що немножко покапають, підемо на уличку. Кіра – бажана єдина дитина в родині Біленьких. Народилася дівчинка здоровою, а після року почала хворіти. Збільшилися лімфовузли. Ліки не допомагали. Медики діагностували рак крові. Відтоді Кіра живе в лікарні від хімії до хімії. Позаду вже 20 блоків. Тільки з вікна бачить, як люди ходять, грають. И до конца она не понимает, но она очень сильная, плачет она очень редко. У нее стояло уже 11 катетеров, их ставят под общим наркозом, вот сюда, в ключицу, у нее сейчас тоже здесь стоит катетер. Тому що вен на руках, щоб ставити звичайну вену, у неї нету вже. Недуга змусила Кіру з батьками переїхати від Азовського моря до палати столичного Охматдиту. Усі дні народження, які пам'ятає, дівчинка святкувала тут. І от 4 роки є, через тиждень ми знову в лікарні відмічаємо. Сотні днів у палаті, тривале й болісне лікування і нарешті довгоочікувана ремісія. Та під час чергової перевірки медики родину приголомшили. Хвороба повернулася. Потрібна трансплантація кісткового мозку від нерідного донора. І зволікати не можна. Для її терапевтичної групи по основному захворюванню їй буде показано проведення алогенної трансплантації кісткового мозку. Ангеліна щосили приховує від доньки розпач. Ти соскучилась по дому, да? Скільки тобі лічитися залишилося ще? Капельку. Шанс для Кіри коштує 120 тисяч євро. Клініка Віталії готова прийняти маленьку пацієнтку. Та коштів не вистачає. Батьки назбирали трохи більше 30 тисяч євро. У нас максимум місяць, більше у нас взагалі нету часу. Ми просимо всіх неравнодушних людей допомогти. Нашій біді, нашому горю, тому що самим нам не справитися. Нині мрії в Кірочки дуже прості – повернутися додому і знову побачити море. Ти любиш на морі купатися, так? І замки строїть. І замки строїть? А з чого ти будеш замки строїть? Із піску. Чуть-чуть, так, да, полечимося і будемо, якими ми з тобою? Да. Громко сказали. Здоровими. Какой у нас с тобой пароль? Самый здоровый. Яна Мальник, Юрий Нестеренко, НТН.